Унікальна возможність для тих, ну, хто може танцювати на одному квадратному метрі. Можна сюди кружити, спісовіти. Ні, ну, дівчинки з парнями. Чи дівчинки з дівчинками? Дівчинки з дівчинками, так. Головне, щоб не парні з парнями. Ну, блін. Не потрібна ця вечеря, напої, страви та коктейлі, свічки, романтика, зірки, якщо ти скажеш ні. Але ти згодна, і я не проти, це інше геть. Лиш ми природа, чотири вока, два шляхи, лиш ти. І я, і ти, і не важливо, хто бере, і хтось там грає на лайдарі, а не, що ми. Танцюємо в барі, о-о-о, танцюємо в барі. На нас.